Now recording. Okay, guys, ready? Ready? Okay. Мої вітання спільноті вільних і незалежних. Зараз я у порту Алегрі, ось аргентинські вболівальники. Вони приїхали для того, щоб вболівати за Аргентину завтра. Сьогодні ми подивимося матч збірної Італії. Я вже у футболці збірної Італії, яка грає з Уругваєм. І сподіваюся, що італійці сьогодні переможуть, принаймні не програють і пройдуть далі. Рівна гра, Луїс Суарес чудовий гравець, але я вірю у Пірло, у Буфона, у хлопців Чезаре Пранделі. Ну, а аргентинці скажуть якийсь привіт Україні. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Стоп the war, please! Ви кажете, зупинити групу, бо лауден! Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Слава Україні! Такеру, Украина! Такеру! Слава Україні! Слава Україні! А, кей фото! Хороші хлопці, вони побажали нам успіху. Ми поболіваємо за них завтра у матчі з Нігерією. Ну, а зараз дивимося Італія-Уругвай. Я сподіваюся, що Італія переможе. Отож, дивимося, а у перерві аналізуємо у холдингу емоцій фест. Very good.